Ваша смуга друга. Випускаю шасі. Випустив шасі. Яка висота? 120. Ага, вас зрозумів. Аші! Бувайте здорові! Увага, увага! Всім літакам під'їхати до мене. Увага, увага! Повторюю. Всім літакам під'їхати до мене. Згір повідомляє, що тяжко захворів маленький хлопчик. Його треба терміново відвезти до лікарні. Лікарні, що ми за це стало в'язати, може все ж таке життя. Ми повинні вирішити, хто полетить за хлопчиком. Та я не вмію приземлятися в горах. Надто мало місця. А що? Та хто ж полетити може? Та я думаю, та ліп може полетіти. Чому? Та він все порядку не зможе, точно я кажу. А якщо відправити гелікоптер? Дуже далеко. Гелікоптер не здолає таку відстань. Що ж, ми нічим не можемо допомогти. От уже й дощ починається. Ми щось повинні зробити. Хлопчику потрібна наша допомога. Я вмію приземлятися в горах. Маленький ліп вирішить усі наші проблеми. Я хочу полетіти за хлопчиком. Я вмію приземлятися в горах. А можеш ти летіти далеко? Під дощем і вітром? Можу, можу навіть під снігом. Бач, який сміливий. Та він все порядку не зможе, точно я кажу. Не зможе він нічого, не зможе. Заспокойтеся, друзі. Дійсно, ліп єдиний, хто може врятувати хлопчика. Дозволяю виліт. Щасливої дороги. Алло, диспетчерський аеропорт викликає лікаря в горах. Як мене чуєте? Стан хворого хлопчика погіршується. Чому немає літака? За кілька хвилин літак буде у вас. Його вже відправлено. Мене вже відправлено. Швидше! Треба поспішати!
я заблукав. Алло? Алло? Літачку, ти врятував нас. Це дуже сміливий вчинок, Ліп. Я пишаюся тобою. Ти справжній герой. Молодець! Теж мені. Герой. На сьогодні досить пригод. Ти повинен відпочити. Завтра ти розповідатимеш всім про свій політ. А зараз ми повинні готуватися до нічних рейсів. Рейс 268 на Копенгаген, смуга 4. Рейс 531, Шенон, Нью-Йорк, смуга 2.